А міністр війни і агресії Російської Федерації Сергій Шойгу, він, схоже, оговтався від бунтів вагнерівців. Він відкрив свою пельку, яка до цього була на петельці, і почав розповідати про те, що нібито Польща має таємний план. Нібито він заволодів таємною інформацією, що наші сусіди збираються окупувати західні землі України під приводом того, що захочуть їх захистити. І начебто вже сплановане створення військового формування для цього, причому спільно з українцями, які проживають там. Два тижні тому подібну вже маячню озвучував і Путін. Але тоді він сказав, що поляки діятимуть вкупі з литовцями.